Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. І наступну годину буду з вами працювати у цій студії я. Одразу хочу привітати гостя нашої студії цієї години. Це Володимир Петраковський, експерт групи органів правопорядку реанімаційного пакету реформ. Я вас вітаю. Доброго дня. Ми з вами продовжимо дискусію стосовно ДБР і останніх новин, але ми завжди тримаємо руку на пульсі подій. І ось до оперативної інформації хотів би перейти. У Білорусі заарештували власного кореспондента Українського радіо Павла Шаройка. Деталі цього інциденту дізнаємось у генерального продюсера Українського радіо Дмитра Хоркіна. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю. Пане Дмитре, будь ласка, розкажіть, які відомі останні подробиці стосовно арешту Павла? Павло Шаройко, стало відомо про його затримання в Мінську, арешту в Мінську його дружини Олени, яка останню добу перебуває тут, в Україні. І вона щойно спілкувалася зі мною на Хрещатику 26 у приміщенні Українського радіо. Саме вона надала інформацію про те, що Павла затримали. Дружині не давали спілкуватися із чоловіком ні по телефону, ні на побаченнях, тільки через листування. Павлу Шаройку надано державного адвоката, якому 100% не довіряє дружина Олена. І адвокат нічого не коментує, посилаючись на те, що вона написала розписку про нерозголошення. Це означає, що можна припустити, що це пов'язано із якоюсь справою, яка має гриф «секретно». Сама дружина повідомляє про те, що в приватній розмові адвокат їй повідомила, що ця справа пов'язана із звинуваченням Павла Шаройка у шпигунстві. Павло Шаройко працює на Українському радіо з 2015 року. Він наш штатний власний кореспондент Українського радіо і є громадянином України. Його останні спецрепортажі стосувалися висвітлення тристоронньої контактної групи в Мінську щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Також це спецрепортажі про затримання Павла Гриба на території Білорусі і видача його російським органам. І також це був матеріал, який стосується військових навчань. Захід-2017 на території Білорусі, які проводили російські військові. Сам Павло Гриб був акредитований як журналіст на території Республіки Білорусь. І із білоруською тематикою він працює з квітня 2011 року. Спочатку він був власним кореспондентом агентства «Уніан», і в останні 2 роки він є кореспондентом Українського радіо. Зараз ми намагаємося надати до Олені, тому що при арешті забрали ключі і банківські картки, вона без засобів на існування. Ми намагаємося їй допомогти і за допомогою також правозахисників, які можуть надати потрібного їй адвоката у цій справі. Пане Дмитре, а чи відомо взагалі бодай якась інформація про стан здоров'я Павла? Немає жодної інформації через те, що дружину не допускали до чоловіка. І не дається будь-яка інформація навіть під час листування. І останнє питання, чи є якісь, можливо, заяви від МЗС України чи посольства України в Білорусі? Є заяви. Ми одразу в ранковому ефірі Українського радіо сьогодні зв'язувалися із дипломатами. МЗС надало заяву близько години тому про те, що відомо про затримання українського журналіста Павла Шаройка на території Білорусі, але вони не дають коментарів. Посольство України в Білорусі не додало також нам коментарів. Коли ми зв'язалися із посольством Білорусі в Україні не дало, так само, як і посольство України в Білорусі також нам не прокоментувало. От є вже свіжий коментар тільки МЗС про те, що це відомо, і зараз докладаються ці зусилля. Позиція Національної суспільної телерадіокомпанії України, до якої входить Українське радіо, і де працює Павло Шаройко, у тому, що ми не виключаємо, що це пов'язано із його професійною журналістською діяльністю, і закликаємо і журналістську спільноту, і дипломатів, і Міністерство закордонних справ України докласти усіх зусиль для звільнення українського журналіста.
Дякую вам дуже, Дмитре, за оперативну інформацію. Дмитро Хоркін, генеральний продюсер Українського радіо, був на прямому зв'язку зі студією АТР. Будемо зв'язуватись ще стосовно цієї, я би сказав, нашумівшої новини, резонансної події. Будемо дізнаватись деталі і обов'язково про все скажемо в ефірі АТР. А поки що повертаємось до нашої студії. Я нагадаю, що Володимир Петраковський, експерт групи органів правопорядку реанімаційного пакету реформ, гость нашої студії цієї години. І піде мова за ДБР. Спочатку хочу почати з такої візитки. Директором Державного бюро розслідування став Роман Труба. Таке рішення ухвалила в четвер комісія з обрання керівництва ДБР після проведення рейтингового голосування за кандидатів. Кандидатуру Труби підтримали 9 членів комісії. Хто такий Роман Труба? Більш детально прямо зараз. Мені підказують, що у нас готується зараз до ефіру ця візитка. Повернемось до неї трошки пізніше. А тоді, поки що, у нас готуються, режисери наші монтують таку узагальну візитку стосовно того, хто такий Роман Труба. Хотілося б спитати вас. Але, зокрема, хочу одразу сказати, що за інформацією вже багатьох інформаційних агентств Романа Трубу називають людиною від Банкової. Чи це так? Я не знаю точно, наскільки Роман Труба пов'язаний з Банковою. Мені здається, навпаки, це людина, яка не пов'язана, тобто, точніше, рівновіддалена як від Банкової, так і від Народного фронту. Тобто ці дві політичні сили якраз і поділили склад комісії десь навпіл. І вони, наскільки я розумію, домовилися таким чином, що оскільки кожна політична сила не змогла свого кандидата притягнути на посаду першого керівника, тобто директора, то вони знайшли такий компромісний варіант у вигляді Романа Труби. Він колишній прокурорський працівник, майже все життя пропрацював в прокуратурі. Звільнився з органів прокуратури після того, як наскільки я розумію, його протекторат в особі чи Олега Махніцького, чи Миколи Голомши вже втратили вплив на кадрові рішення, і тому він звільнився. Зокрема, юрист антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ Олександр Лєвінов сказав, що кандидатуру Труби на директора ДБР Олександр Турчинов погоджував безпосередньо з Петром Порошенком. Турчинов запевнив, що це буде паритетна фігура. Ну, це те, що я сказав, що це особа рівновіддалена від груп. Тобто знайшли якогось кандидата, який буде, скажімо так, рівною мірою піддаватися рівномірному впливу від однієї чи від іншої політичної групи. Ось і все. Тобто, бо кожна політична сила десь мала свою, чи бачила певного кандидата на посаді голови, але зважаючи на те, що у кожного політичної сили не було кількості голосів достатньої, аби забезпечити перемогу, пішов такий варіант. Тут варто підкреслити, що Роман Труба взагалі не приймав участь у конкурсі на посаду керівника ДБР. Коли почався конкурс, коли було оголошення про початок конкурсу, приймалися документи, він подав документи виключно на посаду заступника директора. І в самому кінці, перед рейтинговим голосуванням фінальним, він попросив комісію дати йому можливість претендувати і на посаду голови і першого заступника. І комісія йому дозволила це зробити. Ну, це порушення регламенту, відповідно, конкурсної комісії, але вони на це пішли. І, він не один кандидат, прохання якогось задовольнили, але тим не менш це вже було зроблено після того, як інформація в ЗМІ почала курсувати, що саме ця людина очолила ДБР. Якщо ми бачимо порушення вже на початку, ще навіть не почало працювати це агентство, ДБР, а вже бачимо якісь помилки в регламенті і так далі, то чого взагалі слід очікувати від цієї силової структури? Там все дуже погано було на початку, на самому початку, коли формувалася конкурсна комісія. Проблема в чому була, що закон вимагає, щоб члени конкурсної комісії мали юридичну освіту. Верховна Рада призначила і Кабінет міністрів, як суб'єкти призначення членів конкурсної комісії, призначили по одній людині, які не мали юридичної освіти. І ці люди голосували за рішення. Тобто, так. Потім
перед кінцем, перед фінальною частиною конкурсу, Кабінет міністрів замінив члена комісії, який не мав юридичної освіти. Верховна Рада не замінила. І от, зокрема, за Роману Трубу, як ви правильно сказали, проголосувало 9 людей, зокрема, і член конкурсної комісії, який не мав і не має юридичної освіти. Тобто його голос вже можна ставити під питанням. Ну, це на додаток до того, що вони реально пішли на порушення регламенту в контексті саме можливості участі Романа Труби на посаду голови. Взагалі розкажіть про цей як відбирали цю комісію. Я дуже багато деталей прочитав, але хочу, щоб ви їх озвучували взагалі. Яким чином відбиралися ці люди? Хто вони, звідки вони? Тому що так само у засобах масової інформації дуже багато вже резонансу стосовно цієї теми. Суб'єктів призначення є 3. Це президент, Верховна Рада і Кабінет міністрів. Кабінет міністрів висунув Наталію Севастьянову, це перший заступник міністра. Там був Іван Стойко і народний депутат Антон Геращенко. Це перший склад комісії від Кабінету міністрів. Однак Антон Геращенко вийшов, і замість нього зайшов його заступник Денис Монастирський. Іван Стойко – це радник Авакова був. Відповідно, Наталія Севастьянова – це представниця, перший заступник міністра Петренка, теж від Народного фронту. Тобто Кабінет міністрів фактично висунув 3 представників, які, можна прямо сказати, вони є там афільовані з Народним фронтом. Президент обрав трохи інший шлях. Він призначив 3 людей, які не є державними службовцями. 2 з них є викладачами університету Шевченка, юридичний факультет. Однак це викладачі, які не мають ніякого стосунку до кримінального права, чи кримінального процесу, чи криміналістики і так далі. І є інформація, що чому саме ці люди були призначені президентом, оскільки у президента є давній друг, а донька цього друга президента, вона була заступником декана в юридичному факультеті, а зараз вона заступник декана, оскільки очікує свого призначення на посаду в Центральну виборчу комісію. Її прізвище Лотюк. Верховна Рада призначила 3 депутатів. Це депутати від БПП, Народного фронту і Батьківщини. Батьківщина – це Бухарєв. От саме він не має юридичної освіти. Це Дейдей, сумнівно відомий депутат. І депутат від БПП Микола Паламарчук. Тобто ми можемо вже називати, що ця комісія не незалежна? Зрозуміло, з самого початку було, що комісія сформована мало того, що вона була сформована вищими політичними інститутами, так ще й призначалися виключно державні посадовці, там народні депутати, заступники міністра, радники міністрів, або люди, які якимось чином близькі до державних посадовців, тобто чи знаходяться під їхнім впливом. Зрозуміло, чому це було зроблено, бо посада директора і заступників реально це дуже серйозний інструмент для, в тому числі, політичного впливу на прийняття рішень. Як мінімум, це гарантія, що цей інструмент в Державне бюро розслідувань не буде використаний проти тих суб'єктів, які зможуть контролювати процес, відповідно, проходження кандидата. Що таке взагалі Державне бюро розслідувань? Маємо змогу прямо зараз побачити і почути коротко, а потім повернемось до цієї студії. Державне бюро розслідувань – правоохоронний орган України, який розслідуватиме кримінальні впровадження, в яких фігурують правоохоронці, судді та найвищі посадовці. ДБР перебере на себе функцію досудового слідства від Генеральної прокуратури. Бюро повинно проводити оперативно-розшукову діяльність, використовувати гласних та негласних працівників, матеріально та морально заохочувати осіб, які надають допомогу. Серед повноважень ДБР – заходи щодо відшкодування завданих державі збитків та забезпечення можливості для конфіскації. Спроби створити в Україні бюро розслідувань робилися з кінця 90-х, але проект закону про Державне бюро розслідувань України з'явився у парламенті 1 серпня 2013 року, а набрав чинності тільки у березні 2016-го. По суті,
Я, чесно кажучи, от особисто для мене, як для звичайного громадянина, трошки не зрозуміло, чим це буде відрізнятися від Генеральної прокуратури України і як взагалі зараз відбуватиметься розподіл зобов'язань між ГПУ та ДБР. Дивіться, Генеральна прокуратура України зараз не має власної підслідності, якщо говорити мовою процесуального закону. Підслідність – це категорія злочинів, різновиди злочинів, відповідно, які мають розслідувати ті чи інші підрозділи. Це компетенція, тобто це спеціалізація. Генеральна прокуратура наразі з 2012 року і дотепер користується підслідністю саме Державного бюро розслідувань, допоки Державне бюро не буде утворено. І, відповідно, слідчі підрозділи Генеральної прокуратури припинять своє існування, бо слідство, саме слідчі функції будуть передані. Прокуратура далі буде займатися виключно процесуальним керівництвом. Чим відрізняється процесуальне керівництво від слідства? Слідчий – це людина, яка безпосередньо проводить слідчі дії, тобто вона допитує людей, документує іншим чином, складає протоколи, оглядає речові докази і тому подібне. Тобто це людина, яка безпосередньо працює, скажімо так, у полі, біля джерела доказів з людьми. Прокурор, його функція саме контролювати, щоб всі дії слідчого відповідали закону, оскільки якщо його слідчі дії будуть незаконними, то відповідно докази, зібрані слідчими, будуть недопустимі. Тобто прокурор не зможе їх використати на суді. Це перший момент. І другий момент – всі ключові рішення юридичні, тобто які встановлюють права або обов'язки, або надають статус особі, зокрема статус підозрюваного обвинувачення, це приймає прокурор. У нас плутанина в державі пов'язана з тим, що у нас що прокурори, що слідчі мають юридичну освіту. Тобто, щоб бути слідчим, потрібно бути юристом. Ніде в цивілізованому світі більше такого немає. Тобто, слідство завжди у всьому світі має спеціалізовану освіту. І аби отримати цю спеціалізовану освіту, можна мати будь-яку базову освіту. Всі юридичні питання – це до прокурора. От знову ж таки, хочеться ще більш уточнення стосовно ГПУ і ДБР. От коли взагалі ДБР повинно вже запрацювати? Тому що, наскільки мені відомо, якщо я помиляюсь, будь ласка, виправте мене, 1500 людей в ДБР повинно працювати. Так, вірно? наразі так. Так. Яким чином, через які конкурси їх відбиратимуть і коли, врешті-решт, вони почнуть працювати? Ну, конкурси мають десь виглядати так само, як йдуть конкурси на НАБУ. Але тут потрібно врахувати, що конкурси тривають таки дуже довго. Навіть самий перший конкурс НАБУ, вони відбирали 100 детективів, там був набір, вони 70 відібрали. Там було 2000, якщо не помиляюсь, чи 2500 заявок, відповідно, і учасників цього конкурсу. І він тривав, от 70 посад, лише 70 перших детективів. Цей конкурс тривав, якщо я не помиляюся, 5 чи 6 місяців до призначення. Зараз конкурси у них тривають ще довше. Тобто, в кращому випадку, перших працівників ДБР будуть, після того, як буде зареєстрована державна установа, яка буде називатися Державне бюро розслідувань, відповідно буде підготовлена документація і так далі, то в кращому випадку за 6-7 місяців будуть відібрані якісь перші детективи, слідчі і оперативники. Але тут важливо врахувати ключовий момент. Він полягає в тому, що на відміну від НАБУ, закону від НАБУ, в законі про ДБР написано, що ключових керівників, в тому числі це керівники підрозділів центрального апарату, це підрозділ внутрішнього контролю і територіальні підрозділи бюро, вони формуються тією самою конкурсною комісією, яка обирала керівників бюро. І ви уявляєте, тобто зірковий склад комісії, умовно кажучи, яка 3 посади, 3 позиції закривала майже 2 роки, має ще набрати десяток людей. Тут набрати десяток посад. Прогнозувати навіть Важко. Тут, на мій погляд, потрібно змінювати закон про ДБР і встановлювати таку саму процедуру, як в НАБУ. Пане Володимире, ми продовжимо ще тему ДБР, конфлікт НАЗК, НАБУ і так далі. Про все це більш детально поговоримо після включення Аркадія Нестеренко, це журналіст телеканалу Белсат. Піднімемо знову ж таки тему стосовно журналіста, якого заарештували у Білорусі. Аркадій, здравствуйте.
Аркадий, как вы нас слышите? Я слышу отлично. Здравствуйте, Аркадий, проверили звук. Скажите, пожалуйста, насколько вообще безопасно сейчас работать журналистам в Беларуси? Ну, смотрите, согласно Уголовному кодексу, вот это вот обвинение, по которому обвиняют Павла Шаройка, то есть обвинение в шпионаже, это крайне размытое понятие. То есть, в принципе, любого иностранного журналиста, любого корреспондента иностранного СМИ, который работает в Беларуси, можно обвинить в шпионаже. Потому что, согласно Уголовному кодексу, информация, которая собирается и распространяется и наносит вред Республике Беларусь, это уже подпадает под статью «шпионаж». И эта информация не обязательно должна быть из каких-то закрытых источников, информация засекреченная или там под грифом ДСП и так далее. Это могут быть абсолютно любые сведения из открытых источников, не знаю, из Википедии. Например, это могут быть сведения о количестве жителей города Минска. Да? И если силовики, следователи, например, Комитета госбезопасности интерпретируют, что вот эти вот сведения, которые вы распространяете, они наносят вред Республике Беларусь, то вы уже подпадаете под статью о шпионаже. И, к сожалению, последствия могут быть крайне тяжелые, потому что это от 7 до 15 лет лишения свободы по белорусскому законодательству. Аркадий, вот буквально 20 минут назад в эфире нашего телеканала генеральный продюсер Украинского радио Дмитрий Хоркин сказал, что Павел работал с 2011 года непосредственно в Беларуси. То почему только сегодня, как вы считаете, такая вот шумиха поднялась и провелись вот эти аресты? Ну, все журналисты в Беларуси отмечают, что последние 2 года, это вот с 2015 года получается, да, такое какое-то пристальное внимание не только к украинским журналистам, но в принципе вообще к украинцам в Беларуси, оно со стороны силовиков наблюдается. Наиболее яркие такие скандалы, которые произошли, которые мы все помним, это вот история с депортацией, потом аннулирование депортации писателя Сергея Жадана, который в феврале этого года был задержан в Минске, всю ночь он провел в РОВД города Минска, и потом только после вмешательства Министерства иностранных дел Беларуси его депортация была аннулирована, и мы все, к удивлению, узнали о том, что вот Сергей Жадан, он, оказывается, оказался в списках людей, которые способствуют террористической деятельности. Опять же, да, история с задержанием, возможным похищением в Гомеле украинца Павла Гриба. В Беларуси официально никто никак не комментирует в силовых структурах все эти истории, но мы можем наблюдать, и мы видим, что так или иначе, к сожалению, безопасность украинских граждан в Беларуси под большим вопросом. Аркадий, вот такой еще вопрос. Вот ваше сутомнение. Можно ли провести вот этот арест украинского журналиста в Беларуси? Можно ли провести параллель вот как-то между... Может, это случилось из-за российско-украинского конфликта на Востоке и в Крыму непосредственно? Можно ли провести такую параллель здесь? Или же все-таки нельзя? Как вы считаете? Мне крайне сложно отвечать на этот вопрос. Я могу только отметить, мне кажется, вот важным, да, что отметить, что вот обвинение в шпионаже для Беларуси, обвинение журналистов в шпионаже в Беларуси, это не какой-то уникальный случай. 3 года назад, практически, вот в декабре 2014 года, в шпионаже был обвинен военный обозреватель, эксперт Александр Олесин. Это белорусский журналист, довольно известный. И он на какое-то время пропал. Вот кейс абсолютно аналогичный, как и в истории с Павлом Шаройко. То есть он пропал какое-то время, родственники не сообщали в СМИ о том, что он находится в СИЗО КГБ. Потом эта информация была обнародована. Через какое-то время он был отпущен из СИЗО КГБ. И вот буквально сегодня коллеги разговаривали с Александром Олесиным. Он до сих пор, вот спустя 3 года после задержания, до сих пор находится под подпиской о незаконной. Поэтому почему белорусские силовики такое пристальное внимание время от времени обращаются к журналистам? Либо это связано просто с их профессиональной деятельностью, либо здесь все-таки отбивается конфликт Москвы и Киева. Мне крайне сложно на это ответить. И последний вопрос, буквально коротко, господин Аркадий, к вам. Кто еще может оказаться в поле зрения белорусских спецслужб? Опять же, ваше мнение.
Я думаю, что здесь в зоне риска, во-первых, все журналисты так или иначе, и тут это выбор каждого журналиста. Ты либо делаешь свою работу просто и каким-то образом рассчитываешь на общественное мнение и на поддержку публичности, на гласность и на поддержку со стороны своих редакций. Ну и, конечно, под вниманием спецслужб это в первую очередь те, кто апеллирует, и те, кто особое внимание уделяет альтернативному мнению, скажем так, не только официальной позиции Минска, но и альтернативным каким-то голосам. Спасибо вам большое за комментарии, за то, что оперативно вышли на прямую связь. Аркадий Нестеренко, журналист телеканала «Белсат», был на прямой связи с телеканалом, студией телеканала АТР. За это мы очень благодарим нашого колегу. Переходимо до розмови у студії. Володимир Петраковський, експерт групи органів правопорядку реанімаційного пакету реформ у нас у студії. Я нагадаю для тих, хто щойно приєднався до нашого ефіру. Пане Володимире, говорили з вами стосовно ДБР, ГПУ, НАБУ, усього цього. І от хотів би зараз продовжити ще, от у нас 20 хвилин лишається до кінця ефіру, продовжити розмову після того, як послухаємо цитату Єгора Фірсова. Він висказав свою думку стосовно результатів комісії ДБР. Давайте послухаємо. Похоже, что, как это было и всегда, принцип отбора один – лояльность к Порошенко и его команде. И если слухи о том, что и Труба, и Варченко перед назначением проходили собеседование на Банковой, подтвердить сложно, то факт того, что Варченко возглавляла процессуальное руководство в самом коррупционном отделе Генпрокуратуры, не вызывает сомнений. Этот отдел еще называют именем Кононенко-Грановского, самых преданных друзей, заодно решал и кошельков Порошенко. Туда просто так не попадают и уже тем более просто так не уходят. І от відводячись від посту Єгора Фірсова, у мене до вас зустрічне питання. Давайте поговоримо про заступників Труби. Скандальна, знову ж таки посилаючись на ці слова, на засоби масової інформації, скандальна Варченко, пані Варченко, яка вже опублікували, має BMW X5, може кожен зараз подивитися, скільки він де їй коштує. Також вона замішана у скандалах стосовно Центру протидії корупції. Про це все, будь ласка, більш детально. Ну, дивіться, дійсно, ми коли робили з моїм колегою інтерв'ю, знайшли теж цей автомобіль, так, він не задекларований. Там у нас були питання тільки до нього, що не зовсім коректно, на наш погляд, була вартість автомобіля зазначена, але якихось підтверджень там, чи спростувань того, що дійсно автомобіль був якось придбаний не так або за якусь невелику суму, ми не знайшли. На рахунок скандальності, то наскільки я так само відслідковуючи цю тему, скандальність пов'язана з тим виключно, що вона обіймає посаду в підрозділі, який у всіх на слуху. Тобто конкретно до неї якихось, що вона там якісь робила безпосередньо там дії, от так як ми всі пам'ятаємо, що був такий Дмитро Сус, так, в тому ж департаменті. Тобто департамент складається з двох підрозділів: управління процесуального керівництва і слідче управління. От Дмитра Суса всі знають, і кожен може назвати там справу фактично, там чи кілька справ, які пан Дмитро брав участь. На рахунок Ольги Варченка, наскільки я відслідковую цю тему, я не можу сказати отак одразу з ходу, яка справа, скажімо так, стосувалася якихось таких сумнівних дій. На рахунок Центру протидії корупції, який ви згадували, що дійсно там була справа, вона знаходилася в цьому департаменті. І я точно не пам'ятаю, там вони ставили або питання до прокурора, який підписував якісь документи, тобто там було клопотання про вилучення документів, і там нібито чи реально керівник департаменту, керівник управління процесуального керівництва, чи її підлеглий, я от точно не згадаю цей момент. Ну, тобто, знову ж таки, можемо тут вбачати теж непрозорість вибору. І, знаєте, знову ж таки, читав у засобах масової інформації, що от відбирали заступників і керівника і заступників ДБР по такому принципу: слабкий голова, значить, так? Чули це? Так. Слабкий голова і два сильних заступники. Це підтверджується? Ну, так, я теж так само читав цю інформацію, тобто там же ж яка інформація іде, що
автором цієї схеми нібито є сам Олександр Грановський, тобто пані Ольга працює в цьому департаменті з розслідування особливо важливих справ у сфері економіки, який називають департаментом Каноненка Грановського. Ну і вибудовується отака от схема. Наскільки я відслідковую цю тему, знову ж таки, якихось прямих підтверджень, що дійсно вона там чи ще хтось прямо залежить від Олександра Грановського, там, від такого-то дня там, чи від такої-то там, від такого-то року, ну, я не знаходив. Так, дійсно, інформація така постійно курсує, тобто, ну, вона є. На рахунок того, звідки вона, хто може підтвердити чітко, яким чином пов'язана, я такої інформації, на жаль, немає. Добре, зараз хочу сказати, що от мені режисери підказують, у нас готова вже візитка стосовно того, хто такий Роман Труба, щоб люди мали розуміння, хто це. Давайте її подивимось і потім перейдемо знов до обговорення теми стосовно ДБР і конфліктів з НАБУ і так далі. Давайте подивимось. Роман Труба – юрист та колишній співробітник Генпрокуратури, переможець конкурсу на посаду голови Державного бюро розслідувань України. У 1997 році закінчив юридичний факультет Львівського державного університету імені Франка за спеціальністю правознавство та отримав кваліфікацію юриста. Після закінчення вузу і до квітня 2015 року працював в органах прокуратури, дослужився до начальника управління з розслідування особливо важливих справ Генпрокуратури України. У ГПУ працював за часи генпрокурора Віталія Реми. Потім працював юрисконсультом підприємства «Технореммаш» з травня 2015 року та до моменту подачі документів на конкурс працював керівником департаменту юридичної компанії «Сектор права». У майнової декларації, поданої 27 квітня 2017 року, він вказав 2 квартири у Львові, зареєстрованих на дружину і її родичів, 2 земельні ділянки та частку власності на будинок в селі Мільчиці Львівської області. Роман Труба користується автомобілем Toyota Avensis з 2007 року випуску, власник якого батько декларанта. За 2016 рік Роман Труба задекларував 84 тисячі гривень готівкою і 19 тисяч 100 гривень зарплати. Ось таку інформацію маємо про Романа Трубу. Ну, навіть, як журналісти люблять казати, навіть придратися ні к чому. Да? Але будемо дивитися і спостерігати подальшому за інформацією, яка з'явиться у відкритих джерелах. От хотів ще стосовно цього спитати вас наступне. Бачимо останнім часом, що йде така собі війна проти НАБУ. І от, знову ж таки, один з блогерів, на жаль, не пригадаю ім'я, прізвище, хто саме це написав, тому що у стрічки Facebook це побачив, написав, що проти НАБУ боролися ГПУ, НАЗК, а тут ще й ДБР буде боротись. Чи можемо ми таке спрогнозувати, що і справді першочергово ДБР буде боротися проти НАБУ, аніж проти інших справ? Я думаю, блогер виходить виключно з тих підстав, що саме директор НАБУ, зараз Артем Ситник, і керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький, вони є суб'єктами, відповідно до яких може проводити розслідування ДБР, навіть у випадку, якщо вони вчиняють корупційні злочини. Бо інші працівники НАБУ та САП, вони підслідні саме підрозділам внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро. Але є 2 виключення. От керівник бюро і керівник САП. Тобто Холодницький і Ситник, відповідно. І якщо виходить, мабуть, блогер виходить саме з цього, що оскільки вони є суб'єктами, то, скоріш за все, бюро буде використовуватися саме в війні проти антикорупційного бюро і САП. Я хотів ще повернутися трошки до пані Варченко. Ви сказали, що так, підтверджуєте, що в неї є BMW X5, але там не зазначена вартість занижена. Скажіть, будь ласка, у нас були питання. яка там вартість? Ой, я вже не пригадаю. Там приблизно. Там чи 16, чи 17 тисяч доларів, якщо не помиляюсь. І зараз я хочу попросити наших режисерів, аби вони у полі вікна онлайн виставили один з найвідоміших, найпопулярніших, ось можете бачити, сайтів з продажу автомобілів. І ми бачимо, що BMW X5
варіюються від ось 79 тисяч доларів. Ні, там 80. там же мова не про нову автівку йде. Це БУ автівка. Це від це треба подивитися. до 2015 року. Це треба подивитися декларацію, щоб там хоча б приблизно рік і Ну ось, якщо брати автівки, от БУ автівки, які станом на зараз, от 2015, 14, 13 рік, то це близько 80 тисяч доларів. Зазвичай на такі от німецькі автомобілі вартість їх з кожним роком один рік мінус там 2-3 тисячі доларів. Тобто, ну і ось можемо вже прорахувати. Також, якщо у наших редакторів є можливість, нехай знайдуть декларацію пані Варченко, щоб ми вже змогли скоригувати, чи правда BMW X5 може коштувати 15-16 тисяч доларів. Це просто так цікаво, тому що зазвичай усі народні депутати, коли декларують свої автівки, то там Lexus за вартістю Деоланоса, або, ну, тобто, бачимо це. Добре. Перейдемо знов до спілкування стосовно ДБР. От, ще трошки деталей стосовно боротьби ДБР проти антикорупціонерів. Які ваші прогнози от особисто? Чи може таке трапитись, що от зараз буде такий тиск? Ну, знову ж таки, чи можемо ми надалі бачити такі конфлікти, от як зараз спостерігаємо за НАЗК і за НАБУ між собою? Ну, я ж кажу, виходячи з підслідності ДБР, то, звичайно, всі питання до керівників правоохоронних органів, в тому числі до керівників НАБУ та САП, це питання підслідності, тобто компетенції ДБР. Ну, наприклад, сьогодні з'явилася інформація, так, що Генеральна прокуратура розпочала кримінальне провадження проти Ситника. Підставою стали нібито записи, на яких він нібито говорить з журналістами і розповідає там інформацію, яка стала відома після проведення оперативно-технічних заходів. І Генеральна прокуратура почала досудове розслідування саме по факту нібито розголошення цих відомостей, так, що відомості були нібито розголошені самим Артемом Ситником. Якби було створено ДБР, тобто якби функціонувало ДБР, це б робило ДБР в такому випадку. Ну, взагалі, ваша думка, корисна це структура силова? Дивіться, тут питання не в користі, тут питання в тому, що це наше домашнє завдання, яке ми не виконали мали виконати ще 20 років тому. Коли Україна вступала до Ради Європи, ми взяли на себе зобов'язання, що слідчі підрозділи прокуратури припинять своє існування. Натомість буде створений орган, який буде здійснювати досудове розслідування тієї категорії злочинів, за які раніше відповідали слідчі органів прокуратури. 20 років ми нічого не робили. Навіть оця вимога була записана в Конституції, і вона й далі записана в Конституції України. І от зараз ми підійшли до того, тобто, що утворюється дійсно орган, який перебере на себе повноваження слідчих підрозділів органів прокуратури. Це перше. Друге, ДБР, коли створиться, одразу постане питання по реформуванню Служби безпеки України. Бо так само Україна зобов'язана вже давно провести реформу Служби безпеки України. Служба безпеки має залишитися виключно контррозвідувальним органом. Бо зараз це і орган контролю, і орган нагляду, і регуляторною діяльністю займається. І, відповідно, слідчі підрозділи там є, оперативні, які здійснюють боротьбу з корупцією і організованою злочинністю, економічна контррозвідка, ну там багато підрозділів усіляких різних. І проблема в чому? У них є слідчі підрозділи, і вони мають відповідати за найбільші, найкричущіші факти посягання саме на Україну, на її територіальну цілісність і так далі. Однак слідчі підрозділи СБУ дуже слабкі, і вони здебільшого якісно працюють тільки в бізнес-конфліктах. Там, де вони потрібні, вони не працюють. Тому, коли створиться Державне бюро розслідувань, слідчі підрозділи постане одразу питання. Передаємо ваші повноваження до ДБР. Нехай ДБР цим займається як орган досудового розслідування, ви займаєтеся виключно контррозвідкою. Є матеріали, передавайте. Ну, тобто, нам лишається лише очікувати на запуск роботи ДБР, Так. спостерігати за їх роботою, а прогнозувати поки що важко зарано. Знов ж таки, як кажуть журналісти, розганять зраду і перемогу не будемо. Будемо чекати. Дуже вам дякую. Я нагадаю, що гостем цієї години у нашій студії був Володимир Петраковський, експерт групи органів правопорядку реанімаційного пакету реформ. Я одразу хочу сказати, що вже за 5 хвилин в ефірі АТР будуть новини
Заман, оперативні новини, хочу зауважити на цьому. Потім повернемось до цієї студії, будемо обговорювати найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. Я дуже дякую нашим глядачам, що залишаєтесь за ТР.